Ми сьогодні зібрались в цьому храмі Пресвятої Тройці для того, щоб подякувати Богові за всі Його благодіяння, які Він виливає на нашу українську землю. По-перше, те, що Господь сподобив нас захистити нашу державу і нашу українську землю від агресора. А головне, ми сьогодні зібрались для того, щоб подякувати Господу, що Він привів нас нарешті до визнання нашої автокефальної, помісної, єдиної української церкви. Господь продемонстрував свою милість українському народу за ті молитви, за ті труди. Цей документ, який з благословіння Його святості, Його блаженства сьогодні прибув в Житомир, і кожен може подивитися на нього, цей документ має аж ніяк не менш важливе значення для держави Україна, для українського народу, ніж акт про проголошення державної незалежності України 91-го року. І українцям більше не треба питати, коли вони заходять до храму Божого, а який це патріархат? Бо церква є українська. І не треба питати і піклуватися, чи допустять мене до сповіді, чи до причастя, чи повінчають. Бо в Україні має бути одна церква – українська. Ви не є свідками процесу створення єдиної помісної православної церкви України. Ви є безпосередніми учасниками цього створення. Бо без вашої молитви точно нічого б не відбулося. І тому я разом з Його святостю тут для того, щоб подякувати вам. Подякувати вам за вашу молитву, подякувати вам за вашу віру, подякувати поколінням і мільйонам українців і привітати. Привітати вас з створенням нової церкви, привітати вас з веселими святами і привітати вас з Різдвом Христовим. Христос народився! Амінь!